Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні гарна новина для таких, як ми, це альтернативщики, хто має маленькі сонячні електростанції. Почала вже працювати схема Net Billing. Це в двох словах, коли ми зможемо накопичувати свої кіловати. Ну там не зовсім кіловати, там в грошах кіло. Ну про це розповім пізніше. І використовувати їх потім, там, наприклад, взимку чи восени, коли в нас не вистачає цієї електроенергії. Я вважаю, дуже гарна схема. І вона, мабуть, прийшла на зміну зеленому тарифу, бо зелений тариф, він, мабуть, таки помирає, да. Доходи він уже своє. От, ну і ця схема на зміну, це логічно, в принципі, так вся Європа пішла по такому шляху. Ця схема Net Billing працює зараз в 70 країнах світу, а зелений тариф, ну, це відразу вже і рік назад, і 2 роки назад вже було зрозуміло, що він це не перспективна така схема, бо вона не вигідна державі, вона не вигідна другим споживачам, які не мають сонячні панелі, бо, виходить, з їхніх платіжок за електроенергію платять тим, хто має сонячні панелі і продає по зеленому тарифу, завищеному, набагато більшому, ніж звичайний тариф сплата за електроенергію. От, тому цей тариф як невигідний нікому, крім того, хто їх оформив, зрозуміло, да? Зрозуміло, що він, ну, не може так довго існувати. От, і він, як вже багато хто говорить про це, що вже йому капець цьому зеленому тарифу. Мені щось здається, що він і до 29-го року там в проєкті, в законі він заложений, але він не дотримається. Якось там знайдуть шляхи, як його обрізати, обмежити чи взагалі обнулити. Так що, ну, там вміють це робити, так що це не проблема. О, а прийде оцей нетбілінг. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення, просте, ідеальне. Самому його зробити дуже просто. І в мене куча контенту. У мене весь мій контент на моєму каналі про тепловий насос націлений на те, щоб ви самі його склали без проблем. Навіть консультація є. У мене ще є сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. От, теж вона працює на обігрів, напряму, на тени. Бойлер, ніякої там в мене акумуляторів нема до неї, інвертора нема, така собі проста, дешева і досить ефективна сонячна електростанція. Є сонячний колектор, всі плейлисти там в опису під відео відкриваєте, всі посилання на плейлисти будуть там, дивіться, що вам цікаво, вибирайте. Ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насоса з AliExpress дешево, який мало тяне електроенергії, там сам акумулятор треба і цей насосик, вже інвертора 12-220 не треба і досить довго воно працює. А якщо ще через понижайку, якщо ще через понижаєчку, там можна накрутити від 6 до 12 вольт, крутить можна. Він взагалі буде працювати там тижнями, мабуть, да. О, ну і вже, як я сказав, є консультація для тих, хто щось не зрозумів, там якась індивідуальна ситуація, або не хоче передивлятися купу моїх відео там, як що зробити, то дзвоніть, все обговоримо, подумаємо, порахуємо, допоможу, чим можу. О, і так, що це взагалі таке? Може, хтось не знає цей нетбілінг? Ну, в двох словах, по-простому, якщо розказати, без всяких отих зарозумних отих речень, тих вислівів законодавчих, яких попробуй ще розберися, це коли ми зможемо накопичувати свою електроенергію в мережі, як в такому, начебто, величезному, безкоштовному акумуляторі нашої енергії. Коли в нас зайва, звісно, енергія, да? А потім її забирати. Але накопичення буде відбуватися не в кіловатах, а в гривнях. Розумієте? Тобто, ну, для чого це зробили? Я так думаю, для того, щоб тут у нас трошки забрати цих кіловат. Бо продавати ми будемо свою електроенергію приблизно в 2 рази дешевше. Приблизно. Ну, я ще точно не знаю, бо цей ще закон там начебто допиляний для промисловості, а для приватних домогосподарств його ще пиляють, так би мовити, да, доробляють. То ще там не дуже все зрозуміло. О, але те, що ми будемо її дешевше продавати, наскільки не знаю, ну, начебто на 50% дешевше. Ну, я, в принципі, з цим і згідний, бо має бути дійсно якась, це справедливо, як на мене. Ну, може, не 50% справедливо, може, було б більш справедливо 20, 30, 25. О, ну, взагалі-то хай уже і 50, якщо так і буде 50, то це якби плата за використання цього енергетичного акумулятора. Типу, да, так зрозуміло, щоб зрозуміло було, я кажу, як мережа, да, нас акумулятор, який ми скидаємо туди всі наші зайві кіловатики, вони переводяться в гривні. Ну, звісно, в 2 рази дешевше, бо там транспортування, а це все адмінусовується. От, ну, я з цим згідний.
що за це треба платити. А потім ми можемо цю енергію вибирати, тобто, ну, не кіловати вже вибирати, а купувати за ці гроші, які там накопичені на якомусь віртуальному рахунку, да? Витрачати ці гроші взимку, наприклад, на купівлю тієї ж електроенергії, тільки ми вже будемо її купувати, як звичайну електроенергію, там, по діючим тарифам для населення, а продавати, ну, в два рази дешевше, ну, це, звісно, не дуже. І тут виникає питання. А скільки ж потрібно встановити панелей, щоб працювати по такій схемі? Ну, зрозуміло, логічно вже навіть, що, мабуть, панелей треба буде набагато менше встановити. Я вже це порахував, і ось що в мене вийшло. Ви вже, мабуть, всі знаєте, що 1 кВт встановленої потужності по панелям видає приблизно за рік в регіоні Центральної України, десь так, ну, приблизно, да, 1000-1100 кВт-годин на рік. Ну, візьмемо 1000 кВт-годин, по мінімуму. Це в мене, бо в мене стоять панелі не на південь, одні на даху на південний схід, другі на південний захід стоять на, за хатою на землі, на опорі. Так що 1100 в мене, мабуть, не буде, але для таке розположення мені вигідніше, як для свого користування. Для свого, то вигідніше. О, ну це вже друга тема. Ну, візьмемо 1000 кВт-годин. Тобто, виходить, моя електростанція видає приблизно 8000 кВт-годин за рік. Це щонайменше. Ну, думаю, десь таке є. Якщо і влітку взагалі, ну, загалом, в основному, то влітку і видається. Основна кількість, і воно і пропадає. От. А мені треба, я порахував на зиму, на опалення, все остальне. Ну, звісно, я вже це рахував все по змінному струму, бо якщо от зробити таку схему нетбілінг, то я вже, звісно, не буду користуватися постійним струмом. Я все буду вмикати змінний струм, з ним простіше працювати, а ця дуга, все оце, ну, якби відходи, цих проблем немає, там, з комутацією, все таке. Змінний струм все-таки зручніший. Хоча можна і постійним користуватися, це не проблема. Ну, так, вийти з положення, якщо немає інвертора, як я зараз так і користуюсь. Бо я не знаю, коли я ще це зроблю, оцей нетбілінг, чи зроблю я його взагалі, вообще зроблю. Може і не зроблю ніколи. Але схема цікава. Так от, мені на зиму треба десь по 500 кВт-годин, це на опалення. Ну, це я з запасом навіть взяв, це по максимуму. 500, електроплитка, в мене все електроенергія, в мене газу нема. Зима по 500 кВт на місяць, це 1500 кВт мені треба на зиму. Весна і осінь я приблизно порахував по 350 кВт-годин мені треба. От, ну, на кожен місяць. Ну, це в середньому так, в середньому, звісно, що там десь більше, десь менше. Ну, в середньому десь так. Тобто, це ще по 1000 кВт-годин на весну і на осінь. І на літо мені треба ця електроплитка, там колись бойлер, хоча там в мене і душ є на дворі. Ну, хай по 200 кВт, це теж з запасом. Там треба менше, десь 150-160, але хай вже буде 200. От. 200 кВт-годин, це якщо я буду теж електроплитку користувати з змінного струму, через змінний струм, тобто, ну, взагалі-то, получається як, воно ж, якщо літом в день я навіть не буду цю електроенергію продавати, а потім зразу вона буде просто підмішуватися через інвертор в мою мережу домашню, вона не буде заходити в мережу государственну, там, державну, вона зразу буде йти, моя ж електроенергія на мою ж електроплитку через інвертор, ну, підмішуватися, може там з мережі, може взагалі нічого не буде братися, може трошки буде братися, якщо ввечері або вранці. Але вона буде моя йти, тобто я її продавати не буду, а потім купувати. Це буду купувати я її вночі. О, ну, з тих, що я, якби, зайшли вже. От, по 200, це, тобто, 600 кВт. Загалом, виходить, на весь рік мені треба 4100 кВт-годин. А це може забезпечити, ну, не може, а так і є, забезпечує 4 кВт-на електростанція. Но треба враховувати, що це ж я порахував кВт-ти, кіловати, розумієте? Тобто 4100 кВт-годин видасть 4 кВт-на станція. Може здаватися, що вистачить, да, 4 кВт панелі встановити, і ти в шоколаді, да? В тебе повної енергії своєї вдосталь, якщо її розмазати рівномірно, да, по всьому року, то тобі вистачить. Але ж, як я вже сказав, що ми будемо дешевше продавати свою електроенергію, тобто в нас її будуть купувати дешевше в два рази. Тобто, значить, треба буде панелей більше встановити. Ну, більше не в два рази панелей, бо я вже сказав про це домішування, да, тобто в день я буду користуватися своєю енергією. Це літом, восени, майже всю осінь, майже всю весну я буду своєю, як через підмішування. Тобто я тільки буду вночі брати електроенергію, купувати і взимку. Ну, взимку саме більше споживання взагалі-то. О, тобто не в два рази треба буде мені панелей збільшити, та не 8 кВт, так як у мене зараз, а може менше, ну, може 6 вистачить, я не знаю, це треба більш ретельно рахувати, там, вникати, оце скільки там буде, ну, це лучше по факту оприділити, так що це як, я не знаю навіть, як це порахувати, оце те, що я сказав, да. О, ну, приблизно так, приблизно, хай десь 6 кВт можна встановити,
Я думаю, і 6 кВт вистачить уже для такої схеми, щоб повністю бути в шоколаді і вистачало тобі на всю цю, на весь рік електроенергії своєї єдине. Так що схема дуже гарна, дуже гарна, дуже перспективна, і вона таки буде працювати в Україні. Я думаю, вона прийде на заміну цьому зеленому тарифу. Головне, хотілося б побажати, може, мене будуть дивитися там оці, що хпиляють, допилюють цей закон, о, там його доробляють для домогосподарства. Щоб зробили це все, будь ласка, зробіть це все простіше підключення. Оце все мене, наприклад, стримує. Оце підключення, це бумажки, це все бюрократія. Це ну нащо там такі створювати перепони. Перепони людям, тим більше грошового ніякого виплат не буде, грошей я ніколи не побачив. Вони мені не потрібні, ті гроші. Мені не потрібно, щоб мені хтось платив гроші. Мені просто потрібно, щоб я свою енергію міг раціонально використовувати. Я навіть згідний половину її влітку віддавати, продавати 2 рази дешевше, щоб тільки хоч щось. Хай вона йде на користь державі, на користь людям, тим більше, я ж кажу, отака дешева енергія, вона буде сприяти і здешевленню енергії для других споживачів, у кого немає сонячних панелів, бо я ж свою продаю 2 рази дешевше. О, так що це вигідно всім. Єдине, що хотілося б, щоб це все простіше зробили, підключення, все таке, щоб людина встановила собі інвертор той мережевий, ну, звісно, сертифікований, все заводський, не саморобний. О, двосторонній лічильник, прийшов там контролер, подивився, а не саморобний інвертор, все стоїть, все для мережі, все чудово, нічого ніде не замкне, нічого нікого не уб'є, бо ну, ми ж мережеві інвертори не робимо, хоч ми і самодільщики, да? О, прийшов, затвердив, все ж там поставив, підключено, все собі, хай працює схема, лічильник туди-сюди лічить собі і все таке. Я думаю, що це все при бажанні можна дуже просто організувати для людей. От зробіть хоч щось для людей, щоб воно якось нормально працювало і щоб не було це тільки для дуже багатих людей або з тими, що зв'язами. Ну, хотілося би так, хоч щось це побачити. А взагалі-то схема чудова і мені вона подобається. О, так що те я так порахував, щоб продавати, я ж кажу, щоб так, 1 до 1 кВт, то мені б 4 навіть кВт встановленої потужності вистачило. Але так, як ми будемо продавати дешевше, купувати дороже, то десь треба 6, мабуть, кВт. 8 мабуть, не треба. Ну, взагалі-то хорошо, як буде 8. У мене 8. Майже вгадав, да? О, але 6, мені здається, вистачить. Так що, от така от, виходить, схема. Вона починає працювати, починає розвиватися, її там допиляють. І я думаю, все буде чудово. Ну, надіюся, у всякому случаї, на це. Так, пишіть, що ви про це думаєте, яка у вас є інформація, бо про це ще, от іменно про приватні схеми, оцю NetBilling для приватних домогосподарств, ще малувато інформації. Я шукав, рився, дуже така вона протирічива. Ця інформація, там одне кажуть, там друге, але в цілому, отак от я якраз сказав, мабуть, буде. Ну, це логічно і справедливо, щоб так воно було. О, це так в 2 словах. Там, може, якісь нюанси ще є, ну, то вже таке, то вже допилюють, допиляють. Так що пишіть, що ви про це думаєте, що які побажання, може, нас будуть читати, там, хто цим всім займається, і врахують наші побажання як споживачів. Це дуже, ще раз повторюю, добре для держави, тим більше, що ще я хочу додати, вони почали програму таку довготривалу децентралізації постачання електроенергії. Тобто хочуть, ну це зрозуміло, да, в умовах війни, яка централізація в умовах війни, там прилетіло, десь там лінія, все вирубило, весь район чи область. А так всі багато людей будуть мати таких от сонячних електростанцій, маленьких, там 3, 4, 5, ну для свого використання. Навіщо, я ж кажу, ми вже порахували, їх багато, тих панелей не треба ставити. Для мене хватить от 6 кВт вистачить, виходить, о, при такій схемі. Навіть 8 не треба, так як треба, так як у мене зараз є. От, і воно буде працювати, це дуже добре при такій децентралізації енергопостачання. У кожного буде, ну не в кожного, хоч там ну, буде багато таких маленьких сонячних електростанцій, 3, 5, 6, 8, 10 кВт нехай. О, і вони будуть дуже гарно підтримувати мережу у випадку там нехватки електроенергії, ну зрозуміло, коли сонце є, от, чи там якихось аварій, там, чи прилетіло, чи ще щось там. Тобто дуже це хорошо. О, і вони оце завдяки цьому, мабуть, цю систему і хочуть розробляти. Тобто децентралізація, не тільки енергопостачання, все хочуть децентралізувати. І це я вважаю правильно в теперішніх умовах. І оці наші сонячні електростанції, це просто супер. Так що державі навіть вигідно, щоб ми, такі як ми, під'єднувались до мережі по цій схемі. От, вона нас має всячески законодавчо заохочувати для цього. Бо я ж кажу, гроші нам платити не будуть, витрат ніяких. Навпаки, ми ще й будемо економити електроенергію, підтримувати мережу в такі критичні часи, все таке. Одним словом, всім вигідно від цієї схеми. Геть усім, і споживачам, і нам, виробникам, і державі, і регуляторам, і ну, всім.
7-7-7-7-7-7, де не плють. Ну все, що я хотів знати, пишіть, що ви про це все думаєте. Всім до побачення, до слідуючих відео.